коли треба було захищати батьківщину, ніхто нічого не казав. Доставайте все, що є, робіть коктейлі Молотова, хоча це уже стаття. А тепер роблять з мене злочинця і розказувати внукам після перемоги, а твій папа патронів накрав. Гранат у солдат, понімаєте? І вмісто того, щоб бути героєм, я получаю злочинця. І знали нас усі в Київській області як розбійників. Тому що Бадунок. Він був секретарем Держгради, його виганяв, Зеленський виганяв і кричав: вийди звідси, розбійник. Отримали зброю, отримали боєприпаси в міськраді. Пішли захищати батьківщину. До Кацапу там було 2 кілометри. І ми пішли тоді на штурм Лук'яновки. Лук'яновка була освобождена. Я був відповідальний за зброю, відповідальний за боєприпаси. В травні місяці до мене приїхали в 6 годин ранку, приїхали співробітники поліції, вибили двері, показали мені ордер на обшук. Спитали, що у вас є заборонено. Я говорю, забороненого практично нема нічого. Все, що в мене є, все в мене офіційне. Казали, ми тебе в Харків відвеземо, і ти вернешся назад. Я не взяв з собою інсулін, не взяв з собою ліків, таблеток. Слідча суддя по фамілії Бородіна загадала мені платити 365 тисяч залогових грошей або 60 діб арешту. Ну, звісно, у мене таких грошей нема, у мене 2100 пенсій. І все, мене закрили в СІЗО, я просидів в СІЗО. Син за мене заплатив 214 тисяч, бігав, позичав там по всіх сусідах. Всі гробові гроші матері моєї забрав, які одложені на смерть. Що з моєю зброєю, що з моїми припасами, де вони знаходяться, ніхто мені нічого не казав. Позор для нашої держави. Закону нема, Кримінальний кодекс трактує статтю 263 і дають... Вибачте, як за зґвалтування. До 7 років за що? Вбиває не пістолет, вбиває людина. Людина повинна мати зброю, щоб чинити опір ворогам. Якби у нас був адекватний закон про зброю, може половини тих смертей в Бучі, в Ірпіні не було б. Тому що людям би було чим захищатись.